Ще до початку заняття викладач нешкільного уроку Алла Бураковська закликала аудиторію в будь-який час переривати її лекцію та зачитувати вірші, якщо є таке бажання. Якщо можеш бути в толпі собою, перед королем з народом зв'язь хранити, і, уважає мнення любое, голови перед молвою не склонити. І якщо можеш мірити розстояння секундами, пускаясь в дальний бег, земля твоє, мій мальчик, достояння. І більше того, ти – чоловік. Проект «Нешкільний урок» – це не захід, де люди просто приходять зачитати вірші на публіці. Це набагато глибше і пізнавальніше. На цих уроках йде діалог між викладачем та слухачами. Кожен може висловити свою думку щодо поета, твору чи характеру персонажа. Заняття будуть проходити по плану, очевидно. Раз в дві тижні, раз через середу, от наступне заняття буде 16 сентября, ми будемо говорити о біблійських сюжетах. О нравственности и безнравственности библейских героев, которые, в общем-то, похожи на нас, людей. Вот это мы будем говорить. Ну, а потом по плану. Пушкин, Блок и дальше. Это будет общение со всеми желающими, со всеми, кто придет, кому интересно слушать, обсуждать, спорить. Також, щоб зробити заняття більш цікавими, запросили бардівських музикантів, які презентували поезію під музику. Горя не отпусок, где смели объятия, время кожи, а не платье, глубока, и вот печать, словно с пальцем отпечатки, с нас чертливые складки, приглядевшись, можно снять. Словно с пальцем отпечатки, с нас чертливые складки, приглядевшись, можно снять. Георгій Скороход – друг та товариш пані Бураковської, також викладач. Каже, що після присутності на першому уроці обов'язково порадить своїм студентам відвідати ці літературні лекції. В сьогоднішньому обществі, коли йде от такий дуже переломний період, дуже переломний, коли фактично кожен чоловік чуть ли не становиться, кожен, може бути, день перед якимись виборами, да, і, а тим більше молодь, которая, вообще говоря, значит, еще вообще в этой жизни мало чего знает и будет действовать только так, как ее научат, как ей расскажут, так она в какой-то мере потом и будет действовать, то это тем более важно, ведь литература рассказывает о том, как это было когда-то и как это нужно. Надія Басіч, Олександр Височин, новини 9 каналу.